Парус Девелопмент презентує житловий квартал Парус Смарт на Троскавецькій з актуальною пропозицією смарт-квартири та іншими видами планувань. Бронюємо другий будинок. Західнет новини 20 лютого у прямому ефірі. Мої вітання. Сьогодні дивіться. Провісники світла для Небесної Сотні. Герої вшанували львівські ліцеїсти. Майже 300 паперових ангеликів біля пам'ятника Тарасові Шевченкові будуть стояти впродовж декількох днів. Спочатку бійка, а потім діалог. Міських депутатів не хотіли пускати на збори в комунальне АТП. Найбільше болить, кажуть водії, що побільшало зайців. Також додалося пільговиків до комунальних автобусів. А ще нарікають на маленькі зарплати. Стихія цієї майстрині – гладь. Марта Кулинич-Новицька називає її живописом. Вона перша перенесла малюнки Марії Примаченко на вишиванки, а також одягнула у вишиття різних етнорегіонів Богородицю. Нині ми в гостях у вишивальниці Марти Кулинич-Новицької. Вшанували Небесну Сотню тихою акцією. На площі біля пам'ятника Тарасу Шевченкові учні художнього ліцею при Академії мистецтв розмістили понад 300 паперових ангелів. Фігурки вони виготовляли разом із дітьми загиблих героїв. Такі самі у вівторок з'явилися і на алеї Героїв Небесної Сотні у Києві, а також у Рівному та Коломиї. Уже третій рік поспіль цю акцію ініціює співачка та волонтерка Анжеліка Рудницька. Ліцеїстка Юстина Пікула вирізала із паперу понад десяток ангеликів. Свої фігурки дівчина повісила на невеличкі деревця. Чому ми їх робили? Напевне, для того, щоб показати свою підтримку, показати те, що ми пам'ятаємо тих людей, які померли на Майдані, на війні, і що ми підтримуємо їхні сім'ї і завжди будемо про них пам'ятати. Загалом на 5 деревцях біля пам'ятника Тарасу Шевченкові розвісили понад 300 паперових ангеликів. Щоб виготовити один такий, потрібно до 10 хвилин. З усіма ж майже 100 ліцеїстів упоралися за 2 уроки. Мені хотілося, щоб мій ангелик, знаєте, як то діти уявляють, що ангелики просто вилітають і приходять до тих солдатів. І ті солдати просто раді, дивуються і з неба посилають їм щось хороше, якусь надію, що в нас буде в країні набагато краще, ніж зараз. Це взагалі актуальний символ. Він є символом миру, провісником світла і чогось, надії на чогось краще. До тихої акції «Ангели пам'яті» Львів долучився вперше. Ця думка виникла в нашого учнівського самоврядування, адже серед наших ліцеїстів в 9 класі навчається Настя Дегдалович, донька Героя України, Героя Небесної Сотні Андрія Дегдаловича. І діти подумали, що долучення до тої акції буде важливим. Ми хотіли, щоб цей ангелик не асоціювався виключно з різдвяним ангеликом. І тому на місці, де має бути серце, там є або серце, або зірка, або свічка. Стояти деревця із паперовими ангеликами будуть впродовж декількох днів. Юлія Деда, Юрій Котоус, Західнет новини. Герою Небесної Сотні пам'ятник у Франковому університеті у дворику географічного факультету, де й навчався Ігор Костенко. Йому встановили монумент. Хлопець, що родом з Тернопільщини, загинув на інститутській 20 лютого 4 роки тому від вогнепального поранення. В Ігоря влучили 2 кулі, одна в голову, інша в груди. Окрім цього, в нього були важкі переломи ніг. Тоді герою було лише 22, захищав Україну, а батькам говорив, що він в цей час на навчанні у Львові. За своє життя Ігор цікавився географією та історією і хотів добробуту нашій країні. Тому й інших закликав бути українцями в душі і з Богом в серці. Ще Ігоря пам'ятають як активного редактора української Вікіпедії, який створив понад 280 статей. Пам'ятник Ігорю Костенку встановили за кошти студентів його вишу, випускників, розкиданих по світу, благодійників. Долучилися навіть діти з дитсадків, що збирали кришечки з пляшок і за них виручили 700 гривень. Загалом на погруддя зібрали 120 тисяч гривень. Він не думав про інші країни, він не думав нікуди виїжджати. Він думав жити і працювати тут, на Україні, робити тут добро, зробити нашу Україну заможною. Звичайно, що одна людина не зможе. Але таких багато є, як мій син. І я вірю, що наша Україна ще буде процвітати. Він був звичайна людина, яка непростий момент провели свої найкращі якості. І це насправді може кожен з нас.
проявляти свій патріотизм, свій, зрештою, малесенький героїзм, якого потім виросте щось велике. Проявляти свою щирість і свою справжність. Це насправді просто. Швидкість і алкоголь – такими були основні причини смертельної ДТП на вулиці Стуса. Там напередодні близько півночі сталася моторошна аварія. Рено на шаленій швидкості злетіло з дороги на самій зупинці громадського транспорту, зламавши захисні парапети та дорожні знаки на роздільній смузі. Машина перекочувалася кілька десятків метрів трамвайною колією. На щастя, нікого з перехожих не зачепило. Натомість пасажирка некерованої груди металу вилетіла з автівки. 28-річна дівчина загинула на місці Трощі, а от 23-річний керманич із явними ознаками сп'яніння лишився живий. Побачивши наслідки аварії, він намагався навіть вкоротити собі віку канцелярським ножем. Медики госпіталізували винуватця ДТП із легкими забоями та різаними ранами на передпліччях рук. В лікарні зразу провели експертизу, яка підтвердила алкогольне сп'яніння водія. Наразі він перебуває в палаті під охороною поліції. Я не можу сказати, чи це суїцидальна спроба, чи то є щось в нього було на думці, мені то трудно сказати. Але ті рани, вони б не могли привести б до смерті. Ясно, що вони незначно кровували. Ми їх зашили. Внутрішня сторона передпліччя, там, де собі, як правило, ріжуть вени в кіно. Медики діагностували у нього клінічне алкогольне сп'яніння. За цим фактом відкрито кримінальне провадження. Максимальне покарання, яке передбачає санкція цієї статті, це позбавлення волі терміном до 8 років. Зі скандальної судді зняли мантію. Вища рада правосуддя звільнила суддю Сихівського суду Елі Радченко за неправомірне рішення. Зокрема, вона свого часу заборонила зносити ресторан «Самобут» «Хутірець» на перехресті вулиць Стрийської та Хуторівки. Як з'ясували журналісти «Західне», це перший випадок звільнення з роботи судді у Львові за порушення суддівської присяги. Нагадаю, дисциплінарну справу проти Елі Радченко відкрили у травні минулого року після скарги Львівської міської ради. Виконавча служба кілька разів намагалась виконати рішення суду про демонтаж незаконно збудованого ресторану «Хутірець», але виконавче провадження було зупинене. Власник наполягав на тому, що це житловий будинок і там мешкають діти. Вже як суддя Сихівського райсуду Львова Елі Радченко своїм рішенням заборонила зносити ресторан «Самобут». Вища рада правосуддя ухвалила звільнити Радченка Іллу Анатольну з посади судді Сихівського районного суду міста Львова на підставі пункту 3 частини 6 статті 126 Конституції України. Діалог після бійки. Почалося усе із скарги водія комунального АТП-1 у соцмережах. Він нарікав на невиплату зарплати і закликав втрутитись у ситуацію громадськість. Тож на ранкову нараду у вівторок до автотранспортного підприємства прийшли міські депутати, але на територію парку їх пускати не хотіли. Хто ви такі, що ви мені забороняєте зайти на об'єкт? Хто ви? Хто ви такі? Штовханина біля входу до автотранспортного підприємства триває кілька хвилин. Депутати представляються, охоронці ж воліють залишатися інкогніто. Ви хто такі? Радник? Ви хто? Ви хоч депутат. Ви хто радник? Давай, ви радник? Усе почалося із анонімного посту на Фейсбуці. Один із водіїв поскаржився на невиплату зарплати. Плати, наче не виконують даний план, не отримують грошей. Втім, у дирекції підприємства кажуть, заробітну плату водії отримують погодинно. Від виручки вона не залежить. Але фінансові проблеми таки є. Зарплатами взагалі того, тому що ми посаджені на мінімальну зарплату. Ми станемо колись пенсіонерами, якщо доживемо до цього часу. І, відповідно, будемо отримувати що? Мінімальну пенсію з мінімальної зарплати. Складають із депутатами перелік питань, що потребують нагального вирішення. Серед них – запровадження електронного квитка. Кажуть, якби не розраховувалися з пасажирами, більше могли б дотримуватись графіку. Проблеми такі, щоб я не збирав ніяких грошей, нічого я не збирав. Я хочу гідну зарплату мати, тому що я люблю професію водія автобуса. Часто зайцями їду. Тільки середні, задні двері, бо якщо йдуть багато людей, 3-5 зайде, один передасть. Була хороша ініціатива, тому що в нас мільйони підроблених посвідчень пенсіонера. І вони реально отримують те, що вони мають їх брати безкоштовно, і вони не знають, як його перевірити.
Директор АТП «Один» зізнається, ситуація близька до критичної. З одного боку, арештовують автобуси за борги ЛАЗу. З іншого, пасажиропотік збільшився, відколи приватні перевізники перестали безкоштовно возити пенсіонерів. Ми перевозимо пільговиків. Це доволі створює таку напругу з водіями. Водії такі, ну, задьоргані, вони не можуть перевіряти, не встигають перевіряти посвідчення. Ми від них вимагаємо графічності, ми від них вимагаємо, щоб вони їхали там по графіку. Водії на АТП-1 працюють позмінно. Кожна зміна, ранкова чи вечірня, триває по 8 годин. 65% від зароблених коштів на підприємстві йдуть на паливо. Решта – на ремонт та зарплати. Софія Трощук, Роман Миленький, Західнет, новини. Бій тривалістю півстоліття. Щороку реконструктори товариства пошуку жертв війни пам'ять приїздять до лісу на околиці Олиська, аби відтворити бойовий побут українських повстанців. Табір, зброя, уніформа та польові умови – все як в 40-х роках минулого століття, реальні й бойові дії. Єдина відмінність – холості патрони. Слава Україні! Героям слава! На перший погляд, наче рідкісні відеокадри з історичної хроніки УПА. Рій сіроманців відпочиває після тривалого переходу. Місцина та ж, що й більш як півстоліття тому. А от у ролі партизан – сучасні хлопці-реконструктори. Тут відчувається така партизанщина, а ще після того, як ми дізналися, що справді зимою 42-го року тут саме на цьому селі Теребежі відбувся з'їзд ОУН, які вирішували дуже важливі справи по волинському питанню. Це, звичайно, воно стимулює нас, і ми завжди хочемо і готуємося, щоб сюди завжди приїхати. Більше 10 років члени товариства пошуку жертв війни пам'ять приїздять взимку на це місце поблизу села Теребежі, аби на декілька днів перевтілитись у своїх славних предків. Пішло супер. Тобто ставиться от планка і одним рухом заганяються всі набої. Першим ділом – знайомство із зброєю та інструктаж. Рій сучасних повстанців добряче озброєний, як у 42-43 роках. Це гвинтівка Мосіна, зразка 1891 року. У нас є так само СВТ-40, це є самозарядна гвинтівка Токарєва. І у нас є ППС-43. Це є пістолет-пулемет, і у нас є кулемет, справжній кулемет, це є ДТ, Дігтярьов танковий. Ночівля у закинутому будинку посеред лісу. Температура бувало падала і до мінус 20. Гріються з допомогою буржуйки, їсти готують у польових умовах. Уніформа в упівців до кольору до вибору. Шиють її хлопці самі або ж купують оригінальну. Портупея зшита сама. Кітель, це мені подарували товариші з реконструктора з Києва, то він в мене таке залишився, тому що був колись членом міського історичного клубу київського. Мені так він подарували, залишилися. Петлюрівка так само їхня. Штани шилися, чоботи куплялися. Ну так само там ремінь шився, самошивний ремінь по такому зразку до СВТ. І светер. В'язані так само самостійно. Із таким арсеналом можна дати бій і грізній німецькій армії. Табір противника на іншому краї лісу. Серед сучасних повстанців є й зовсім юні. Вперше на вишколі 17-річний Юрко. Та вже стояв на варті та навіть ходив у розвідку. Ходили в розвідку, підкладались до хат німців, вони там дрова кололи, різали. От друг Швагро був, здав нам зброю з цим, з другом Валентином. Дав зброю, шапку, і він поліз туди під хату німців через дорогу. Він з яру вилазив, через дорогу перелізав під хату німців, і німці його не замітили. Та гра у війну для реконструкторів справа серйозна. Десятки членів товариства брали участь у справжніх бойових діях. У багатьох родичі були в УПА. На історичному вишколі теж не бракує курйозів. На посту стояв хлопець, в 4-й годині ночі на нього знайшов кабан великий. Бувало таке, що хлопці блудили тут, тому що реально тут ландшафт дуже різний.
І не так-то просто це. А ми воюємо вночі, у нас є ще суперник, є завдання тактичні, які ставляться. Люди перший раз тут, вони йдуть в розвідки. Ну все реально так, як побудовано на реальних бойових подіях. І бувало таке, що хлопці губилися. То за рахунок пострілів ми бігли, ми вишукували їх, приводили в табір. Дводенна партизанщина добігає завершення. Переможців та переможених немає. Втомлені, але щасливі повстанці розходяться по домівках, аби знову зустрітись на вишколі наступного року. На правого глянь! Струнко! Друзі, на сьогодні наше завдання виконане успішно. Вечором ми переходимо в інше розташування. Юрій Герун, Ростик Подолець, Юрій Герасимов, Західнет новини. І на цьому у мене все. За мить дивіться ще наші традиційні рубрики. Більше новин шукайте на порталі Західнет. Щасти. У селі Сопошин Жовківського району відкрили завод з переробки меду. Основними партнерами компанії стануть Польща, Австрія, Італія та Канада. Підприємство експортує український мед в Європу та підтримує місцевих пасічників. Україна сьогодні є третім постачальником меду на світовий ринок, в Європі особливо вона перший. Український мед найкращий. Фішка нашого заводу – це сортовий мед, а саме акація, липа, гречка. Планують створити власну пасіку. Наразі везуть мед із різних куточків України – з Одещини, Харківщини, Чернігівщини, Хмельниччини, Тернопільщини та Львівщини. Саме завдяки такому різноманіттю можуть виробляти сортовий мед. Так звана декристалізаційна камера. Коли він перебуває тут 2-3 дні при температурі не більше 40 градусів, температура регулюється електронікою. Тут перегріти, в принципі, його неможливо. Постачальникам за кілограм меду цього літа завод платив щонайменше 35 гривень і до 50 гривень восени. При цьому сортові меди дорожчі майже удвічі. Насосом через фільтр помпується в гуманізатор. Потім розливається в бочки по 300 кілограм. Дрібного фасування на підприємстві поки що немає. А от якість меду визначають в процесі обробки. Кажуть, саме український продукт користується великим попитом на світовому ринку. Україна як експортер меду є дуже відомою у світі. І на сьогоднішній день ми маємо таку ситуацію, що насправді справа йде вже до того, що країни починають конкурувати за український продукт. І я дуже добре знаю, що, наприклад, країни арабські на сьогоднішній день сильно зацікавлені в збільшенні експорту меду. Усе обладнання на заводі від українських виробників. Дещо навіть виготовляють у власній механічній майстерні. Виробництво працює уже півтора місяця, проте наразі виключно на експорт. Наталія Нечай, Віталій Дорош, Західнет новини. Новини культури представляє торговий центр «Три слони». Все для дому. Вона перша перенесла малюнки Марії Примаченко на вишиванки, а також одягнула у вишиття різних етнорегіонів Богородицю. Нині ми в гостях у вишивальниці Марти Кулинич-Новицької. Стихія цієї майстрині – гладь. Називає її живописом серед технік вишивання. Займаюся саме гладдю, тому що я не вмію рахувати. Хрестик треба рахувати, я не вмію. У мене характер такий, що я не можу бути тут і зараз весь час. Я там виктаю в облаках. А тут я собі просто шию. Після багатьох років творчості Марті Кулинич-Новицькій захотілося ноу-хау. Вишила малюнки Марії Примаченко. В мене була книжечка Марії Примаченко. І я дуже любила з дитинства переглядати її малюнки. Це людина, для якої творчість була не просто, щоб щось зробити, показати, і хтось мене похвалив. А це був дійсно продукт її душі. І тому ця людина надзвичайно цікава для мене. Так з'явилися оці картини за її малюнками. А потім подруга замовила вишиванку з павами Марії Примаченко. Сорочку Марта уже віддала, лишилася лише фотографія. Виглядала вона ось так. Ось це є пави. Її значить, картина. Так? А потім на рукавчиках я просто забрала пави. І те, що залишилося, перенесла на рукави. З-під голки з ниткою Марти Кулинич-Новицької з'явилося уже більше сотні сорочок. Кожна різна. У Марти лемківська кров, тому їй близькі лемківські узори. Це є край кухонного рушника, бо я не мала на чому вишивати. Мені прийшло, кажуть, лемки прийшло до голови.
що може б то щось таке от зробити. І я взяла кухонний рушник, обрізала білі краї, рожеву серединку викинула. І це намалювала, а потім прийшла до своєї кравчині, кажу, як все хочете, але з того має бути сорочка. Оцю вишивала собі до шлюбу, а таку змайструвала чоловікові Богдану. Ця сорочка була навіяна таким розумінням, що мужчина має бути здоровий, сильний, як дуб. І нарешті Мартуся втілила цей задум в життя, і мені надзвичайно подобається та сорочка. Марта Кулинич-Новицька також вишила таємну вечерю Леонардо да Вінчі, а ще цілу серію ікон Богородиць у строях гуцулів, бойків, галичан, але найголовніше – її рідних лемків – замальованими образами Марії Янко. Пересічній людині мило і приємно, коли це є рідні шати, коли це є рідна природа, коли це є рідна архітектура. І нам здається, що Бог до нас близько. Він і так до нас близько, але це візуалізує цей момент. Вона молиться, коли вишиває лик. Одну ікону творить упродовж місяця. Так як я колись вишивала цілими днями, тобто це реально це по 10-12 годин, інколи більше, треба було біля місяця такої безперервної праці. А ще Марта Кулинич-Новицька пропагує культуру лемків не лише у взорах, а й у піснях. Багато років співає у хорі «Лемковина». Марічка Крижанівська, Володимир Квітковський, Західнет новини. Все для дому та затишку у ньому ви знайдете у торговому центрі «Три слони». Меблі, оздоблювальні матеріали, килими, світло, декор, керамічна плитка та сантехніка від кращих виробників. Глючать гаджети твої? Завітай до UBC. Ремонт ноутбуків, планшетів, смартфонів та іншої техніки. Сервіс-центр UBC. 18 років досвіду. Костя Левицького, 6. Вітаю! На завершення випуску наша команда підготувала вам найцікавіші новини львівського спорту. Завжди на висоті, в роботі та на п'єдесталі. Українські акробати яскраво виступили на Кубку світу в Бельгії. На турнірі не було рівних львівському чоловічому квартетові. Юрій Пуш, Тарас Ярош, Станіслав та Владислав Кукурудзе принесли Україні золото. Відзначилися на світовому форумі і спортсменки із Другобича. Дует Олександра Табачинська, Юлія Полип'як зайняв другий щабель на Кубку світу. Нагадаємо, минулого року дівчата встановили світовий рекорд, а ще стали чемпіонками Європи серед юніорів. У квітні українська збірна боротиметься за медалі вже на світовій першості. Побрязкуючи залізом, у Львові відбувся традиційний, уже 14-й за ліком, Кубок пам'яті видатних тренерів із важкої атлетики. У ривку та поштовху свої сили пробували умільці від 15 років та старші. Спершу на змагальний поміст виходили дівчата. Найсильніша людина планети 2013-14 років Володимир Рекша передає досвід своїй вихованці, одній із фавориток цих змагань. Впевненість тренера передається спортсмену, бо мій тренер Олександр Корчинський з важкої атлетики завжди був дуже спокійний, дуже впевнений в змаганнях, і воно мені передавалося. Коли тренер починає мандражирувати і переживати, це передається спортсмену. Спершу дуже дівчата випробовують себе у ривку. Сито, що штани підриваємо, відпускаємо і присідаємо. Далі атлетки кидають собі виклик у поштовху. Наймайстерніших визначають в особистому та командному заліках. Аби показати себе, спортсмени мають по 3 спроби. Давай, давай. Завелась, завелась, завелась. Ще раз. Стойку береш, давай. Учасниці кажуть, люблять цей спорт, бо він дарує заряд адреналіну та дає відчуття сили. До прикладу, Олена Маковецька підіймає снаряди вагою більше половини її власної. Ривок, заключна спроба. Я зробила 32 кілограми, а поштовх 44 не вдалося, але 40 заключно, так. Що не вдалося? Не вийшов поштовх в мене, 44 виходить, я дожала трошки, але нічого, я задоволена. Для декого цей турнір завершився особистим рекордом.
якби в мене 56 зараз рекорд на товчку, і зараз я тільки що його поставила. І я та якби важкою атлеткою я ніколи не думала, що займуся всерйоз, тому що це дійсно такий важкий спорт. Я займалася танцями, багато розвивалася культурно, але ніколи не подумала, що та якби займуся важкою атлеткою. Але знаєте, воно стало для мене якимось великою частиною мого життя. Ці змагання для важкоатлетів – шанс отримати путівку в обласну збірну та у березні представити Львівщину на Кубку України у Чернігові. Марічка Кулачковська, Юрій Герасимов, Західнет, новини. Не пасуть задніх і львівські каратисти. Станіслав Горуна та Галина Мельник з медалями в розділі куміте повернулися з другого етапу прем'єр-ліги у Дубаї. Це престижний турнір, у якому беруть участь лише спортсмени, що входять у топ-100 світового рейтингу. На татамі змагалися представники 30 країн світу. Капітан української збірної львів'янин Станіслав Горуна привіз бронзу у категорії до 75 кілограмів. На попередньому етапі прем'єр-ліги він також був третім. А от Галина Мельник зупинилася за крок до нагороди найвищого гатунку. У неї срібло у ваговій категорії до 68 кілограмів. На цьому у мене все. Дивіться ще прогноз від синоптиків і нехай у ваших домівках завжди буде хороша погода. Парк Тауер – будинок бізнес-класу європейського рівня. Комфортний, безпечний, інноваційний. Парк Тауер – найкраще місце для життя на Стрийській, 86. Нарешті знайшла свою аптеку. Три і називається. Завжди є те, що треба, і головне – якісне. Та й ще знижки для пенсіонерів. І для постійних клієнтів теж. Екодім на Мечникове. Сучасне панування, енергоефективні технології, гарантія якості матеріалів та законності угод, формування чесної ціни без прихованих платежів. Експерт з будівництва. Екодім. 247 0007.